Усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин Bob's Garden. І з вами сьогодні дівчача компанія, наша киця Буся, Євочка-собачка, мама і я. Ми вийшли трішки попрацювати під навісом, тому що у нас погода погана, цілий день дощ іде, але вихідний день. І просто його якось втрачати не хочеться, тим паче, що є робота, яку можна зробити під навісом. А саме ми сьогодні хочемо попересаджувати деякі рослини, щось розділити, щось просто в більший горщик пересадити. Наприклад, ось цей пінісетум вертіго сорту, який мама купила у Польщі. Він зараз зростає в невеликому горщику. Мама спробувала його проливати, але там навіть вже землі немає, так сильно корінь оплів горщик, тому його треба пересадити у більшу ємність, щоб рослина могла спокійно наростати у наступному сезоні. Горщик для пересадки ми обрали трохи більший, для того, щоб рослина себе гарно почувала в ньому. І зараз будемо пробувати дістати наш пінісетум. Цей пінісетум зростатиме у нас у кашпо, оскільки в нього зона морозостійкості 8А до мінус 10 градусів. І зберігати ми будемо його цієї зими у ось такій углядовій ямі, яку ми маємо для машин. Там дуже комфортне середовище, сухо, температура біля 5 градусів круглий рік і темно. Тому ми сподіваємось, що цей пінісетум разом з іншим, який мама придбала у Польщі, Рубрум, будуть себе чудово там почувати і гарно перезимують у таких умовах. Звичайно, поставимо ми їх туди вже коли почнуться морози. Ось мама дістала наш пінісетум з горщика. Ви можете побачити, наскільки коріння вже заплело повністю ком землі. Тут навіть вже й землі толком немає. Майже повністю одне коріння. Саме тому ця рослина потребувала термінової пересадки для того, щоб в наступному сезоні, навесні, вона могла вже зростати і гарно себе почувала. І поки мама замочила у воді наш вертіку, щоб розчесати його, вирішили подивитися ще на коріння нашого пінісетуму Рубрум. В нього також восьма зона зимостійкості, і він буде у нас у кашпо зростати. Але, як бачите, корінець у нього ще не повністю оплів горщик, в якому продавався. Тому поки що його чіпати не будемо. Можливо, навесні пересадимо, а можливо, навіть залишимо до кінця наступного сезону зростати у цій ємності. Побачимо ще. Ось так дістали вже наш вертіго з водички, і мама зараз буде займатися розправлянням кореневої системи рослини для того, щоб корінці могли гарно наростати у більшій ємності та отримували всі необхідні поживні речовини. Ось так виглядає коренева система, якщо її гарненько прочесати, і тепер будемо висаджувати. Для висадки вирішили взяти все ж горщик побільше, оскільки поміряли його у горщик, який перший думали брати, але в розчесному вигляді коренева система повністю його заповняє, навіть трішки не влазить. Тому будемо висаджувати у велику ємність, щоб рослинка могла вже наступний весь сезон вільно наростати там. Бо навесні ми не хочемо знову робити ніяких маніпуляцій вже з цією рослинкою. Для висадки рослини підготували ґрунтосуміш, а саме покупний субстракт універсальний,
а також додали своєї садової землі, щоб він не був занадто пухким. І трішки зовсім добрив, які у нас є в наявності. Після посадки обов'язково проливаємо водою з радіфармом для кращого вкорінення. Зараз погода ще тепла, тому рослині буде достатньо часу, щоб гарно вкорінитись. І так, друга частина нашої посадки – це молодила. Маємо два ось таких контейнери. В них є отвори внизу. Хочемо висадити трішки молодил, щоб вони розросталися, гарно почувалися, тому що от в такому стані вони в нас знаходяться в мисках, вони точно гарно себе почувати не будуть. А так будемо мати щось на наступний рік, або на продаж, або висаджувати на наші клумби, куди захочемо. Тож зараз порозсаджуємо по сортах трохи молодил. І ще плануємо, якщо встигнемо на дачу в цьому році, висадити також частинку. Ось покажу вам трохи, як чистять молодила. У нас є дорослі, є дітки. Ось ця доросла поділка така. Вичищає мама сухі листочки. Корінець можна підрізати для того, щоб він не був таким довгим. Це не впливає на проживаємість рослинки. І висаджуємо далі просто в землю. Нічого абсолютно складного немає. Вони такі в нас трішки витягнуті, тому що росли в затінку під рослинами великими. Ось, тому виглядають не дуже привабливо. Але навесні вони почнуть відновлюватися, наростати. Ми їх залишимо на вулиці, під кришу поставимо біля сараю, для того, щоб вони снігом не дуже припадали часто. Але вони будуть абсолютно без укриття на вулиці зростати в цих кашпо, зимувати. І ще раз усім привіт. Ми вчора вже закінчували в темноті наші посадки. Наразі це отак виглядає. Тут в нас 4 сорти молодил висаджені. Це перші у нас ідуть павутинні, хоча зараз по них і не скажеш. Далі такі сірі мармурові. Далі у нас тут трубчаті і червоні. Ось, червоні вони стали зовсім зеленими під кущем, але ми по відео подивилися, що вони були червоними. Звичайно, в темноті без сонця вони втрачають свою декоративність, тому зараз виглядають не дуже, але ми ось так висадили. Будуть вони зимувати ось так на столику, просто поставимо його під дах біля сараю і будемо сподіватися, що все буде з ними нормально. І це ящичок, який я робила навесні. Відео для вас знімала, залишу посилання. Такий міні-рокарій пересувний я його назвала. Ось так себе почуває. Нашою помилкою було те, що ми його не на сонці поставили. Ну і звичайно, молодилам це не подобалося. Тут сонце буває мало, там годинку, можливо, максимум вранці. Через це молодила трошки повитягувалися і також втратили декоративність. Але тим не менш вони наростали цілий сезон. Ось це павутинні молотила, бачите, які вже величенькі стали. Ось ці були манюсінькими бордовими. І мені подобається, що вони так повиростали. Ми їх навесні вже на сонце винесемо і буде дуже гарно. І ось це мурмурові молодила також. Тут трішки я почистила, тому що багато витягнулося, повикидала. Ось так. Ну і частину молодин ми порозкладали по контейнерам, залишили. Це ми повеземо на дачу висаджувати, тут ті самі сорти. Тому покажемо вам обов'язково у відео, як ми це зробимо, яку ми хочемо там композицію придумати. Побачите в одному з наступних відео. На цьому, друзі, я буду закінчувати своє відео. Дякую, що ви сьогодні були з нами. Дякую, що додивились до кінця відео. Не забувайте ставити свої вподобайки, підписуватись на наш канал, пишіть коментарі, нам дуже приємно читати їх. Бажаю нам скорішої перемоги. Хочу подякувати ЗСУ за те, що ми можемо жити наше життя, дбати про наші садки, наводити красу. Хай береже Господь усіх, хто захищає нашу країну. До нових зустрічей, друзі! Всім добра!